Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Сьогодні будемо говорити про безкоштовні курси з батьківства, які організовують у Дніпрі. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook open.tv/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії керівниця спеціалізованої служби первинного соціально-психологічного консультування осіб, які постраждали від домашнього насильства та або за ознакою статі, Дніпровського міського центру соціальних служб Віта Волкова. Вітаю вас. Вітаю. Пані Віто, розкажіть, будь ласка, про що цей тренінговий курс? Він має назву «Батьківство в радість» і яка його тривалість? «Батьківство в радість» – це тренінговий курс, який направлений, це є умовно група підтримки батьків, які хочуть самовдосконалюватись, які хочуть налагодити гарні взаємини в родині, які хочуть отримувати щастя і задоволення під час виховного процесу. Продовж 12 занять ми будемо говорити з батьками про батьків, про дітей, про проблеми, які виникають в процесі виховання, а також шляхи їх розв'язання. Теми, які будуть присвячені, заняття, точніше, які будуть присвячені, будуть стосуватися тем піклування про себе, що таке стрес та довготривалий стрес, що таке гнів і як з ним справлятися, вікові особливості дітей, про спілкування з дітьми, а саме як слухати, чути дитину, як розмовляти з дитиною. Також будемо говорити про дисципліну і самодисципліну. Хочу сказати, що сумно точно не буде, тому що заняття проходять не в форматі лекцій, це тренінгові заняття, тому ми будемо і майструвати, і грати, і перевтілюватися, майструвати. Ну, тобто різні інтерактивні форми, так? Так, так. І щодо тривалості, то, як я вже сказала, 12 занять. Одне заняття триває приблизно 2 години, 1,5-2 години, і вони будуть проходити щотижня, щочетверга, з 5 вересня починаючи. З 5 вересня вже стартує. Дякую. А як я зрозуміла, це вже не вперше проводиться такий курс «Батьківство в радість». От які відгуки ви отримали від попередніх учасників? Насправді, знаєте, коли починала пілоті цей проєкт, то дуже хвилювалася, чи буде він корисним, дійсно, чи будуть якісь зміни в батьків і в спілкуванні з дітьми, в сім'ї. І навіть після перших занять вже пішли якісь відгуки, тому що батьки приходили вдома, щось втілювали, щось реалізовували, працювали і приходили, ділилися своїм досвідом, так. Але найщемливіші от моменти для мене – це завжди випускні заняття останні, коли кожен учасник усвідомлено проговорює, а які ж зміни відбулися, а що сталося, чи знайшли вони відповіді на ті питання, з якими приходили на цей курс. І насправді у кожного це свої зміни, в когось великі, в когось маленькі. Наприклад, хтось більше став приділяти уваги собі і піклуватися про себе, хтось знайшов підхід до свого складного підлітка. А хтось замість того, щоб кричати на малечу, там, підвищувати голос, почав просто використовувати різні різні прийоми, так, щоб відволікти його або зайняти. І таким чином вже налагодив гармонію та мир в родині. Тобто такі позитивні дійсно відгуки і позитивний відбиток на родину. От курс орієнтований на батьків дітей різного віку. І як ви адаптуєте теми, підходи до різних вікових? Насправді найбільш актуальнішим курс буде для батьків дошкільнят. Але от дивлячись попередніх 4 груп, то батьки школярів, батьки підлітків з задоволенням відвідують і знаходять собі і нові знання, і корисні, і лайфхаки. Тому насправді всі батьки можуть відвідувати. І навіть там і опікуни, і піклувальники, тобто ті, у кого бабусі, є запит. Бабусі, дідусі також можуть? Ви знаєте, були випадки, так, коли мама з бабусею приходила, бо вона також приймала, допомагала мамі виховувати, а це було їй корисно і цікаво, і також отримала величезне задоволення. Що стосується підходів, ви знаєте, уже на першому занятті ми говоримо учасникам, які теми будуть висвітлені. І при цьому ми запитуємо, а які для них є проблемні питання, можливо, які є запити, щоб вони хотіли почути. І вже відштовхуючись від того, що ми запитали, так, то ми формуємо ці
відповіді впродовж, і кожен учасник отримує свою відповідь впродовж цього заняття. Можливо, не на першому чи другому, можливо, вже під кінець, але стараємося так, щоб намагаємося, щоб відповідь всі отримали. І це можливо буде там через виконання якоїсь вправи чи через якусь теорію, яку ми додатково розповімо. А можливо, навпаки, просто зробимо такий мозковий штурм, роботу в групах, де батьки напрацюють якісь варіанти, щоб дізнати, ну щоб знайти відповідь на запитання. Бо хто ж крім батьків краще знає дітей, їх потреби, особливості, так. Відбувається. Пані Віто, от однією з тем курсу зазначається, що є стрес і довготривалий стрес. От які б ви могли дати поради для батьків в разі подолання стресу, особливо в умовах війни? Так, цілих дві теми буде присвячено темі стресу, довготривалий стрес. І насправді тема дуже актуальна. Будемо говорити і про природу стресу, про реакції на стрес, про приборкувачі стресу, тобто що саме потрібно робити, да, ті дієві механізми, які допоможуть от подолати стрес, опанувати себе в стресовій ситуації. Ось. І насправді вони наскільки легкі, прості, так. Наприклад, дихайте, відстороніться, там рухайтеся, додайте трохи гумору. Я не буду в деталі входити, краще записуйтесь на наш курс та приходьте і дізнайтесь уже подробиці. Але досить цікаво і головне корисно. А щодо довготривалого стресу, то також ми будемо говорити, там є цілий перелік порад, що потрібно робити для того, щоб себе і свою сім'ю трошки відволікти від постійної хвилювань, таких напруги, і жити тут і зараз, і проживати з родиною щасливо, отримувати радість від кожного дня. А чи будуть якісь техніки, якісь для використання поради там, на курсі? Так, звісно, будуть і техніки, і вправи. З досвіду можу сказати, що ці вправи вже відразу вдома з цією родиною проводять, і дихальні вправи, і там поробки, які можна зробити. Все втілюють у життя. От ви також згадали про важливість вміння правильно висловлювати гнів, і це дійсно часто відбувається в негативному плані на родину, на дітей. От чому це так важливо і як навчаєте батьків безпечно проявляти цю емоцію? Насправді, дійсно, одне заняття буде присвячено темі, що таке гнів і як його безпечно проявляти. Всі ми звикли, що гнів, ну, сприймати гнів як негативну емоцію. І при цьому, якщо вона негативна, то ми зупиняємо себе, щоб не, ну, щоб не на часі, не той час, не те місце, щоб його виявити. І відповідно зупиняємо у вияві гніву і дитину. Але гнів, як і будь-яка емоція, радість, сум, там захват, це всі нормальні емоції, і їх треба проявляти, тому що воно накопичується і може в певний момент вибухнути. А коли вибухає гнів, то ми можемо завдати шкоди нашим близьким, рідним, і причому як моральної шкоди, так і фізичної. Тому про це дуже важливо розуміти і самим батькам, як діяти і як демонструвати поведінку дитині, щоб і дитина вчилася це також безпечно проявляти свій гнів. Ми говоримо, яким чином це можна робити, і плюс іще ми от пів заняття майструємо. Ми робимо, наприклад, чашку-кричалку, дудку дракона, все це руками. Це для того, щоб батьки прийшли, принесли це додому, вони змогли це вдома з дитиною зробити і пояснити дитині, а як можна це робити, щоб ми бачили, що тобі погано, що ти гніваєшся, але при цьому ти нікого, ну, не ображав і не завдавав нікому шкоди. Так. От комунікація з дітьми – це ключова тема вашого курсу. Які поради ви даєте батькам щодо ефективного спілкування з дітьми? Дійсно, темі спілкування цілих три заняття. І, знаєте, найулюбленішою темою є тема невербальне спілкування. Адже ми навіть часто не помічаємо, наскільки ми по погляду, жесту, позі тіла, розуміємо, там, считуємо інформацію, считуємо відповідь на запитання наших близьких, так, наскільки от просто без слів. І тому це дуже їм подобається. Ми говоримо про те, як правильно слухати дитину, помічати це все, ну, її відповіді, і дуже така актуальна тема запитувана – це як розмовляти з дитиною. І
Ми розбираємо одну з найтаких відоміших технік, але вона при цьому одна із найскладніших. Це тема, техніка «Я повідомлення». Над нею просто потрібно постійно працювати, вдосконалюватись. І, тобто це тривалий процес, щоб її навчитися, її правильно застосовувати. Але коли вона вже буде напрацьована, ця техніка, то тоді комунікація з дитиною, і не тільки з дитиною, а з усіма рідними, близькими, знайомими, то комунікація набагато краща, ефективніша, і ти отримуєш задоволення від неї. Тобто такі техніки, які можна використовувати не лише на дітях, а на всій родині. Дякую. А от як ви допомагаєте батькам зрозуміти вікові особливості розвитку їхніх дітей і адаптувати свої виховні методи? Насправді, про особливості вікових змін, да, дитини, батьки прекрасно розуміють, що вони відрізняються. Так, малеча в півтора року не може, наприклад, добре бігати, ходити, а підліток не може приймати усвідомлених, відповідальних там, чи не приймати, а робити усвідомлені відповідальні рішення, вчинки. Ось, зрозуміло. І ми більше, вони розуміють, що поведінка змінюється, потреби, запити дитини змінюються. Але ми говоримо під час цього заняття про те, що часто запити батьків, їхні очікування від дитини в певний період можуть бути більшими, ніж можливості цієї дитини. І дитина змінюється, їй потрібна підтримка, розуміння, вона хоче більш бути самостійною. І на кожному етапі потрібно просто розуміти, що потрібно дитині, підтримувати її, бути в контакті, бути поряд. І таким чином дитина краще подолає ті чи інші зміни, проблеми, запити, які в неї виникнуть. Дякую. Пані Віто, що таке дисципліна і самодисципліна з вашої точки зору, і які основні поради ви дасте щодо цього? Дисципліна, на мою думку, це всі ті вимоги, правила, норми, які щодо дитини встановлює зовнішнє середовище. Ну, тобто це батьки, наприклад, сусіди, наприклад, вчителі або ж там люди в громадському транспорті. Всі ми живемо за певними правилами, ми їх встановлюємо, ми їх дотримуємося і, відповідно, хочемо від дитини також, щоб вона цих правил дотримувалась. Ну, як, наприклад, вдома. Там у нас є правило там обнімати маму перед сном і тата, так? Ну, наприклад. А що таке самодисципліна? Це ті правила і норми, які дитина для себе встановила сама і сама їх дотримується. Ну, наприклад, дитинка відвідує якийсь гурток, і вона знає, що в певний момент їй треба вчасно прийти, їй треба мати рюкзачок з всім знаряддям, скласти його. Їй треба вдома позайматися, виконати ту чи іншу вправу, щоб на наступне заняття вона вже або підготувати ще щось. Тобто це самодисципліна, те, що формує для себе сама дитина. А що до порад, то, як на мене, найкращою порадою щодо дисципліни, а якщо ви хочете від дитини, щоб вона була дисциплінованою, демонструйте цю дисципліну самі. І щодо поради, як діяти у випадку, якщо дитина порушує поведінку і дисципліну, то головне розібратися з причиною. Адже якщо ми будемо розуміти, в чому причина такої поведінки, то в більшості випадків можна буде зрозуміти, як з нею справитися. Ось так, станьте прикладом для своєї дитини. Так. А чи розглядається на курсі питання, як ми знаємо, таке кнут і пряник, от покарання і заохочення, які підходи до цього ви пропонуєте? Звісно, покарання і заохочення – це ключові питання теми дисципліни. І це одні із популярних запитів саме батьків. Хочеться, звісно, наголосити, що тільки через заохочення, ну, без покарань ніяк. Доводиться використовувати їх в виховних методах, але ми наголошуємо батькам завжди, що фізичне покарання недопустиме під час виховання і що взагалі покарання потрібно мінімізувати. А от щодо заохочень, ми говоримо, знаєте, зазвичай батьки звикли сприймати заохочення як матеріальне щось, тобто якась цукерочка або там іграшка для малечі, а для підлітка це, можливо, будуть якісь винагорода грошова. Так от, ми говоримо про те, як важливо помітити
позитивну поведінку дитини і сказати їй про це. Наприклад, там син 3 років склав іграшки сам, його про це не просили. Просто проговорити, що ти склав, ти молодець, похвалити, так? Дитині це приємно, вона знає, що це вже гарна поведінка. І заохочування на наступний вчинок. Так, і я захочу це зробити знову, тому що я ж молодчинка. Або дитина біля так допоміг і помив посуд мамі і з таким чином полегшив її хатню роботу. І також сказати йому про це, щоб він знав, що мамі приємно і це важливо для мами. І це насправді дуже просто, але дуже дієво при цьому. Пані Віто, чи є в учасників вашого курсу домашні якісь завдання і як вони сприяють от практичним ситуаціям? Дійсно, у нас кожне заняття супроводжується домашнім завданням. А вони насправді дуже прості. Мені доведеться такий зробити спойлер, але ж що стосується, наведу декілька прикладів. От ми сьогодні говорили вже про невербальне спілкування. Так от одним із завдань провести дома день без слів. А, наприклад, умовний день котиків. Адже котики також вдома з нами не розмовляють, вони нам можуть ще натякати. Але ми розуміємо, що коли їх треба годувати, коли їх треба погладити, з ними погратися. Так? Тобто, от умовний такий день котиків. Або, наприклад, дуже також гарно виконують батьки завдання після... Це друге заняття у нас – піклування про себе. Кожен вибирає собі спосіб, яким чином він попіклується про себе. Хтось сходить в театр, хтось з родиною поїде за місто, хтось зробить собі зачіску, а хтось купить каву та тістечко і півгодинки виділить собі. І це вже працює, вони всі задоволені, приходять, діляться своїми враженнями і хочуть ще. Оцінки якісь ставити за виконання тих чи інших завдань, чи ні? Ні, ніяких оцінок, просто я радію їхнім успіхам, а вони просто з задоволенням і ентузіазмом їх виконують, тому... Пані Віто, тоді ж наостанок, як же стати учасником курсу, чи є якісь вимоги чи обмеження, що треба зробити, щоб приєднатися до курсу? Учасниками тренінгового курсу «Батьківство в радість» можуть бути як батьки, опікуни, піклувальники, усиновителі, майбутні батьки. Тобто, в принципі, всі ті, хто має запит, якийсь запит і бажання самовдосконалюватися в процесі батьківства. Щоб стати учасником, потрібно звернутися до Дніпровського міського центру соціальних служб за телефонами 068 806 23 50, а також 098 345-60. І ви можете дізнатися детальну інформацію та записатись на курс. Самі заняття будуть проходити за адресою проспект Петра Калнишевського, 55. Це Дніпровський міський центр соціальних служб. З 13 по 15.00 щочетверга. Тому чекаємо на вас. Ви не втрачайте шанс зробити себе та свою родину щасливими уже сьогодні. І нехай дійсно батьківство буде кожному в радість. Дякую вам. Нагадую, ми сьогодні говорили про безкоштовні курси з батьківства, які організовують у Дніпрі. У гостях нашої студії була керівниця спеціалізованої служби первинного соціально-психологічного консультування осіб, які постраждали від домашнього насильства та або за ознакою статі Дніпровського міського центру соціальних служб Віта Волкова. Дякую, що завітали. Дякую вам. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. До зустрічі в ефірі.